Привіт усім! Тож, як ви здогадалися, темою сьогоднішнього відео буде Париж. Але не частини міста, переповнені людьми, та про які і так усі знають. Ми оглянемо архітектуру, цікаві місця, цікавинки та особливості міста. Також повечеряємо в українському ресторані, продегустуємо їжу, бо цікаво, як же українську їжу готують французи. Можу побитися об заклад, що таких вареників ви ще не бачили. Також спробуємо одні з найзнаменитіших макаронів та знайдемо прямо у центрі Парижа секту вбивць. А хто це такі, більшість з нас і так уже знають. І щоб туди потрапити, треба пройти спеціальний контроль. Тож поїхали! І щоб поїхати, нам потрібен автомобіль. І саме у Парижі відстань 1,6 км перетворюється у 16 хвилин. Ось такий він, Париж. І якщо GPS показує, що ви на заправці, але ви взагалі її не бачите, то скоріш за все вона буквально під вами. Ось так економія місця. Самі вулички Парижа просто переповнені різними ресторанчиками з їжею різних країн світу. Тут, до речі, дуже популярними є жарені каштани. І таких людей, що готують каштани, безліч можна зустріти в більш-менш людних місцях. Але, чесно кажучи, за весь час я ні разу не бачила, щоб хтось їх їв. Але якщо готують, значить є попит. А ось і знамените кафе, де продають різні французькі десерти, шоколад і, а вже ж, макарони з безліччю смаків, від великих до маленьких. Це може бути кориця, горіхи, ягоди, фісташки та багато інших. Але це не дешеве задоволення, скажу я вам. Тому що така маленька коробочка коштує від 20 до 25 євро. І ось деякі інші десертики, а також шоколад. А вже ж французькі макарони – це французькі макарони. Просто тають у роті. Я перший раз тут їх скуштувала і зрозуміла, що всі інші, що я їла до цього, навіть наполовину не такі. До речі, будучи в Парижі, не забудьте парасольку, адже тут погода змінюється різко та дуже часто є дощовою. А ось і будинок Діор. Париж – місто багатонаціональне і багатокультурне, яскраве і живе. Париж – це просто мрія. Хто не чув цієї крилатої фрази? Хто не хотів би відвідати Париж, а відвідавши, знову повернутися сюди? Це місто приваблює усіх любителів моди і романтики, мистецтва та історії, архітектури та їжі. Тут ви знайдете майже все – музеї зі світовим ім'ям, модні магазини, цікаві пам'ятки, затишні ресторани та найромантичніші місця. І прапори України нагадують нам про наші плани сьогодні поїсти в українському ресторані. Тож потихеньку будемо рухатися в напрямку цього закладу. Місто стало столицею Франції у 10 столітті, залишалося нею з невеликими перервами протягом багатьох століть. І донині. А ось зліва буде костел Святого Агастіна. Ось він, до речі. Рекомендую відвідати. До речі, по дорозі в Париж нас зустрічає Тріумфальна арка. Це більше, ніж просто пам'ятка, замовлена Наполеоном на честь тих, хто боровся і загинув, захищаючи свою країну під час наполеонських війн. Якщо підійти ближче, то можна побачити імена всіх французьких солдатів і виграних битв. І ось що ми знайшли по дорозі. Спочатку я не звернула уваги, поки не побачила написи, написані не французькою і не англійською. Тож ми вирішили зайти всередину. Головний вхід був зачинений, але були відчинені двері зі сторони набережної. Усередині стоять полісмени і пропускають тільки тих, хто розмовляє вільно чисто російською та пройшов через сканер.
А людей, які не розмовляють цією мовою, чи що воно там є, вони відмовляються пропускати. Тож я доклала трохи зусиль, щоб пропустили не тільки мене. І мені це вдалося. Смішно трохи виглядає, тим паче, згідно того, що відбувається, ці нелюди ще моляться. Але їм це вже не допоможе. На жаль, не зняла, але інколи сюди приходять їхні чада, щоб пофотографуватися, виставляючи ноги, спину, пишаючись тим, що це їхня рідна будівля у центрі Парижа. Це просто жах. Ну а ми тут не будемо затримуватися, а підемо далі. Та й знаходитись тут не одне з найприємніших відчуттів, чесно кажучи. Тож ходімо. Ось ми вже близько до українського ресторанчика. Тож за хвилинку вже будемо там. Тут, до речі, багато таких подібних вуличок із зеленню та велосипедами. І ми вже приїхали. Відверто кажучи, не найкраща їжа, яку я їла. Як на мене, деруни трохи жирнуваті. А що сталося з варениками, що вони чорні, поняття не маю, як вони і смаку. Але борщ, якщо не брати до уваги, що там майже не було м'яса, то вийшов смачним. Ще була котлета по-київськи, і її ми чекали 30 хвилин, але вона нам найбільше сподобалася. І борщ принесли нам з пампушкою, це також плюс, мені сподобалося, але з маленькою. Тож, висновок, що українська їжа найсмачніша в Україні. Я не можу сказати, що їжа була такою несмачною, але відчувалося, що без душі. А також плюс, що офіціантка була українкою. Тож такий не який, а досвід. З їжею в Парижі проблем ніяких не повинно бути, тут просто величезний вибір закладів харчування від дорогих ресторанів до затишних вуличних кафе, галасливих барів з французькою, європейською, східною та азіатською кухнями. Представлені всі відомі мережі фастфуду, на вулицях можна купити різні снеки від місцевих до банальних хот-догів. Але зазвичай заклади, які розташовані дуже близько до визначених пам'яток, наприклад, до Ейфелевої вежі, то зазвичай їжа не дуже смачна та невиправдано дорога. Часто можна зустріти ось такі екскурсії та водні прогулянки. Часто вони включені у вартість квитка до Лувру. Ну що ж, а я вам дуже дякую всім за увагу, час та перегляд. Побачимося в наступному відео. До зустрічі та гарного дня! На нас чекає ще дуже багато цікавих та захоплюючих речей та пригод.